Привести вулицю Шміта в порядок, замінити водогін, ліквідувати пориви. І все це, не зупиняючи надовго водопостачання, не перекриваючи рух транспорту. Це завдання усіх комунальників, що мають зробити вулицю Шміта проїзною. Її протяжність – 5 кілометрів, 200 метрів. Остаточна загальна вартість всіх дорожніх робіт, які повинні привести вулицю до ладу – 45 мільйонів гривень. До кінця року має бути зроблено наступне. Коммунальное предприятие «Автотранспортная проектная организация» заканчивает согласование проекта. Планируется приступить к капитальному ремонту Шмита где-то июнь-июль месяц. Проект комплексный, предусматривает замена дорожного покрытия, тротуары и освещения. Але це плани, хоч і найближче. Поки ж, аби проїхати по Шмітта, потрібна водійська майстерність, терпіння і час. Капітально ремонтувати дорожне покриття будуть за рахунок коштів з обласного бюджету. Облдержадміністрація сама і підрядників на виконання цих робіт надасть. Завдання міста – закінчити реконструкцію водогону. Чавунну трубу діаметром 315 мм, прокладену 80 років тому, з-під асфальту виймати не будуть. Паралельно укладають нову, меншого діаметру. Роботи проводять силами міськводоканалу. В настоящее время выполнена укладка 225-й трубы. Это начиная от транспорта, от Диносового завода, от нашей Диносовской водобачни, значит, и до улицы Масленко, здесь транспортной водобачни. На закінчення всіх робіт, пов'язаних з реконструкцією водогону, потрібно трохи більше 2 мільйонів гривень. Нас запевнили, що сума була б більша, якби роботи виконували підрядні організації. Михайло Іванович переконує, що для продовження робіт потрібно, аби ще трохи просохла земля. Після цього продовжиться укладання труб з лівого боку вулиці аж до магазину «Космос». Паралельно виконуватиметься врізка в магістральний водовід на перехрестях. Чи не найбільше часу займе підведення води до кожного будинку. Плануємо десь ці роботи максимально выполнить, в зависимости, конечно, от погодных условий, как будет этот самый, где-то на конец, то есть на середину мая, значит, так, чтобы с переключениями. Работы очень много. Мы так планируем. Тільки після того, як новий водогін остаточно запустять в роботу, можна буде знімати старий асфальт, робити відповідну подушку з щебня, а потім укладати як мінімум 2 шари асфальту різної зернистості. Дмитро Гордієнко каже, що початок масштабної заміни асфальтного покриття заплановано на червень-липень. До цього часу триватимуть підготовчі роботи. Так, сьогодні після огляду вулиці Шмітта вирішили її знову засипати доменним шлаком. Зараз планується відсипати 3 непроездных участка, это в районе «Космоса», в районе нефтебазы, отсыпать опять доменным шлаком. Это будет делать управление городского хозяйства собственными средствами. Доменный шлак есть в наличии. Будет производиться трамбовка, подсыпка, что до проведения капитального ремонта поддерживать улицу Шмитта в проездном состоянии. Когда к этим работам приступит управление городского хозяйства? Буквально уже с завтрашнего дня. Шлак есть, мы посмотрели, погода позволяет. Те ямы, которые уже не обводненные, осушили, там будет выполняться отсыпка. Зараз практично вся вулиця Шмітта вже суха. Це дозволить виконати роботи так, аби вона якомога довше була проїзною. Минулого тижня вакуум-бочками вибирали з проїжджої частини вологу. Паралельно знімали грязьовий шар з дороги, де це можливо, робили тимчасовий дренаж і зміцнювали узбіччя. Дмитро Гордієнко не приховує, що доменним шлаком доведеться працювати по вулиці чи не до початку масштабних робіт з заміни асфальту. Нові ями будуть засипатися по можливості швидко. А влітку вулицю перекриють і потік транспорту направлять паралельними автошляхами.